Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «Тема дня». Не за горами свята, як правило, багато людей у нашому місті їдуть у села на ці святкування, залишаючи своє житло без нагляду. Таке житло може стати привабливим для злочинців. Як вберегти своє майно – тема нашої нинішньої програми. Гість студії – заступник начальника відділу управління кримінальної поліції, кандидат юридичних наук Сергій Горяний. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Отож, чи справді частішають випадки пограбувань і інших видів правопорушень на свята? Потрібно зауважити, що так, ви маєте рацію, пограбування, не пограбування, крадіжки з квартир та будинків приватних громадян частіше. Це пов'язано з тим, що громадяни, тернополяни, зокрема, легковажно ставляться до виходів відпустки, поїздок до батьків, до родичів. Залишають цінні речі без нагляду вдома. Навіть не повідомляють, зрештою, сусідів про те, що вони збираються або кудись їдуть і залишають квартиру без жодного нагляду зі сторони сусідів і інших громадян. Зазвичай, яке житло може стати привабливим для злодіїв? Немає такої чіткої позиції, що це житло привабливе, це ні. Тобто, якщо так ділити, то потрібно сказати, що житло, приватне житло громадян, будинки, не обладнані системами, охоронними системами сигналізації, чи це державними, підключеними до пульту Державної служби охорони, чи приватними, як правило, є об'єктами посягання. Тобто, якщо не обладнана сигналізація, чи це квартира, чи це будинок, чи це п'ятий поверх, чи перший поверх, чи третій, чи, ну, немає чіткої градації, тобто не обладнана система сигналізації – це є об'єкт посягання. На даний період часу я не можу пригадати випадків крадіжок з квартир чи будинків громадян, які були обладнаними системами сигналізації і знаходились під сигналізацією, тобто сигналізація була включена. Як можна вберегти своє житло? Основні правила, яких повинен дотримуватися кожен, покидаючи оселю на певний проміжок часу? Ну, тут правила загальні. По-перше, намагатися сховати цінні речі. Тобто, забрати їх з собою, сховати в місцях тяжкодоступних, можна так назвати. Тобто, дійти до яких потрібно буде здійснити певний якийсь порядок дій. Наприклад, там за шафою, відсунути шафу, ще щось. Тобто в тяжкодоступних місцях. Наступне, якщо все-таки ви вирішили зберігати цінні речі вдома, потрібно повідомити сусідів про те, що ви їдете, щоб вони звертали увагу на вашу квартиру, на ваші двері, поламані замки, не поламані. Але, зрештою, це все одно дуже мізерний шанс, що якщо ваша квартира попаде в поле зору злочинців, ви зможете вберегти її від крадіжки. Тому що саме найкраще на даний час – це не залишайте цінні речі вдома, бережіть майно та гроші. А де ж їх залишати, якщо не вдома? Де зазвичай в першу чергу шукають злочинці? Найпопулярніші такі місця схованок, куди в жодному разі не потрібно ставити свої цінні речі? В жодному разі це серванти, глиняні всякі горщички, вазочки. Все, що на видному місці, це, як правило, зразу наші люди кладуть туди, заходять, знімають золоті речі, там кульчики, ланцюжки, кладуть туди, щоб воно все було на видноті, легко доступне. Бувають випадки, що забирають, забувають їх сховати навіть. Воно все лежить в легко доступних місцях. Заходь, бери. Які замки найлегше зламати? Зазвичай, так розумію, злодії користуються певними своїми, так, розмичками? Підмичками, приспособами для відкриття замків, так, ви маєте рацію. Але потрібно розуміти, що еталоном таких от дверей, скажімо, які би ми рекомендували людям, є двері, обладнані двома типами замків. Тобто метелик, по-простонародньому кажуть, і звичайний горизонтальний ключ, які, тобто два типи замка має бути, англійський і метелик. Для того, щоб, скажімо так, люди, які спеціалізуються на відкритті одного типу замку, в ці двері вже не могли потрапити, тобто щоб вони були різнопланові. Тобто ми звужуємо категорію осіб, які зможуть відкрити дані замки.
Зазвичай злочинці вистежують свою жертву, спостерігають за способом життя мешканців цієї оселі. Є й такі випадки, що спостерігають, але це більше відноситься до груп, які працюють, чи до злочинців, які працюють по місцю. Тобто це би мав бути тернополянин, який планує скоїти квартирну крадіжку чи крадіжку з будинку, і він відстежує свою жертву і потім скоює. Але, як свідчить практика, в нас більшість груп з інших регіонів, прилеглих, суміжних до нашої області, тому потрібно зважати на те, що вас, як правило, не відстежують, об'єкт вибирають випадково по легкодоступності. Тобто, чим простіший замок, простіші двері, напрацьована практика відкриття саме даного типу замка, так вони і потрапляють в квартиру. А які райони можуть потрапити до центру уваги? Більш віддалені, спальні? Звичайно, більш віддалені, спальні, прилеглі до об'їзної дороги, поблизу яких відсутні відеоспостереження. Тобто все, що в нас далі від центру, воно менш людне, менше обладнане відеоспостереження, відповідно, більше ймовірність того, що в цих районах може бути скоєна крадіжка з житла громадян. Пане Сергію, кажете, що бувають заїжджі, так, злодії, чи важко їх знайти згодом? Звичайно, важко, тому що на даний час, якщо особа в'їжджає, виїжджає з міста, злочинці, так само вони вдосконалюються, не користуються певними технічними засобами. І, звичайно, важко. Чим з кожним роком в нас зростає кількість квартирних крадіжок, кількість розкритих квартирних крадіжок, тобто показник нашої роботи теж зростає, але у відношенні пропорційному до кількості скоєння, тобто ми трошки десь, може, відстаємо так. Більше розкриваємо, але не встигаємо за зростом злочинності та, яка є. Очевидно, тому що рівень життя населення невпинно падає, і часом і від безвиході, напевно, злочинці йдуть на ці злочини. Звичайно, рівень життя падає, просто на слух, як то кажуть, буде відчутна зразу різниця в цифрах. Станом на даний час минулого року було скоєно 189 крадіжок, а цього року 279. Тобто майже на 100... Тобто майже вдвічі більше. Так, одна третина. На 100 крадіжок, на 90 крадіжок більше. Тобто це якраз одна третина виходить від 279. То на третину більше крадуть, а міліції працівників більше не стає, ще й реорганізація тепер. Йдемо до кращого, будемо надіятися. Тому громадяни мають бути пильними і дослухатися до ваших порад. Тож, звичайно, що не лише крадіжки з квартир є зараз небезпечними. Свята – це ще й багато масових заходів, на яких можуть працювати різні кишенькові злодії. Чи трапляються такі випадки шахрайства, грабежів на вулицях зараз? Кишенькові крадіжки – це в нас таємне викрадення майна. Як правило, трапляється, зараз, скажімо так, починають траплятися. Був період, що в нас було трошки воно втихло, але от зараз буквально там є декілька епізодів. Є. Скажімо так, є і потрібно остерігатися. Тобто слідкувати за кошельком, слідкувати за сумкою, особливо при виході на ринки. В великі розважальні центри потрібно сумку не носити на руці, не класти у візок, не тягнути десь за собою, не передавати дітям. Як правило, класичне місце розміщення сумки, тобто це через плече і під локоть, щоб відчувати завжди саму сумку і відчувати речі, які в ній є. Тобто потрібно притискати до себе. Що стосується шахрайств, то зараз буде актуальним, звичайно, шахрайства пов'язані з особами циганської національності. Потрібно зважати на дану категорію осіб, коли вони до вас підходять, намагаються завести з вами розмову. Як правило, загальна рекомендація – уникати спілкування з незнайомими вам людьми, які пропонують вчинити дії, які суперечать вашим планам або прогнозують якусь легку наживу, миттєву. Тобто краще стабільно, без лишніх рухів, війти свята, вийти з них. І я думаю, що
Це буде такою загальною рекомендацією для уникнення крадіжок і шахрайств, взагалі скоєння злочинів відносно мешканців нашої області. Пане Сергію, але, напевно, скільки б ми з вами у цій студії не говорили про те, щоб люди були обачними, все рівно знайдеться та категорія людей, які повірять, які послухають циган, наприклад, які їм будуть пророкувати якусь добру долю або застерігати від нещасних випадків. Отож, з такими злочинами, як поліція працює, чи важко тут знайти справді винного? В теперішній час знайти винного завжди важко, тому що це передбачає наявність певних доказів, проведення певних процесуальних дій. Коли розмова на вулиці, то навіть і свідки. Так, перше всього така, знову ж таки, рекомендація для людей, які потрапили в пригоду неприємну, або просто перебуваючи на вулицях міста Тернополя та області, мають звичку спостерігати за людьми. Якщо ви бачите підозрілих людей, або ситуація, яка вам не зрозуміла, сварка, стоять якісь люди, про щось вмовляють когось, пропонують якийсь товар, речі чи послуги, наберіть краще 102, працюють мобільні групи, під'їдуть працівники міліції на місці, перевірять документи тих осіб, які пропонують чи товари, чи послуги, допоможуть людині. Все залежить від швидкості реагування на заяви та повідомлення про скоєння злочинів чи якихось інших подій, та від свідомості самих громадян. Тобто допоможіть ближньому, якщо бачите, що хтось потрапив в халепу чи може в неї потрапити, краще передзвонити. Нарядів є достатньо, швидкість реагування досить значна, до 5 хвилин в межах міста, до 7. Тобто немає жодних проблем. Передзвоніть, під'їхали. Якщо все добре, 5 хвилин люди поїдуть далі. Ні, розберуться в ситуації, приймуть. Тобто не потрібно ніколи бути байдужими. Звичайно. Це основна проблема сучасного суспільства. Люди байдужіють. І ще один вид шахрайства – телефонне. Так? Поліція рік за роком бореться з цим видом шахрайства. Є випадки, коли люди похилого віку навіть помирали від того, що одержували телефонні дзвінки з страшною інформацією про те, що з рідними щось трапилося. Один випадок точно був дідусь із Тернополя. Отож, чи є ризики далі, чи продовжують активно діяти телефонні шахраї? Нагадаємо глядачам, як від них застерегтись. Потрібно зауважити, що на даний час, зокрема, останніх тиждень-два, не було зафіксовано випадків телефонного шахрайства. Але на свята просто люди їдуть до батьків. Якщо йде десь на відпочинок, то є загроза, коли немає прямого телефонного зв'язку, то батьки, діти, зв'язок розірваний. Ми проводили по цьому питанню прес-конференцію. Так. І таким рекомендацією такою, яку давав психолог, і яка, я рахую, дуже слушна була на цій прес-конференції, звучало таке, що в наш час розірваний зв'язок батьки-діти. І потрібно бути ближчим один до одного. Подзвоніть батькам, спілкуйтеся з ними, кажіть, що у вас все добре. Ви прийшли додому, не прийшли. Тобто, давайте бути ближче з сім'ями. І берегти одне одного. Навіть з сусідами потрібно бути у добрих відносинах, тому що це може вберегти вас від небажаних. Як правило, зараз ми в багатьох випадках не знаємо, хто живе з нами на одній сходовій клітці. І потрібно на це зауважувати. Будьте ближчим один до одного. Пане Сергію, дякую вам за ці добрі рекомендації напередодні свят. Сподіваюся, свята пройдуть у нас спокійно і поліції не буде потреби активно дуже працювати у пошуку злочинців. Дякую. Вам, шановні глядачі, нагадаю, це була програма «Тема дня». Бережіть себе і один одного. На все добре.